Спочатку повномасштабної війни я ставився досить скептично. Я не вірив, що у 21 столітті може відбутися знов в центрі Європи така велика війна. Я припускав, що, можливо, буде якесь загострення на сході країни. Ну, бо війна в нас вже 8 років іде, але я, як і багато інших, почав про це забувати. І зрозумів, що щось буде, я після першого виступу Путлера, я зрозумів, що як він навчить, якщо не спробує захопити наші території. І там, як здається, один день пройшов до початку війни, тож, в принципі, один день я був готовий, а до цього я аж скептично ставився, валізу тривожно не збирав і ніяк не готувався. Той один день я пішов, переглянув, що в мене є зі снаряги. Перші роки я готувався до повномасштабної війни, 15-16 рік, проходив вишколи, а потім це якось згасло, забулося, і я прийшов до нормального життя, як, на жаль, і більшість людей, які забули про те, що війна триває. Я думав, що після першої промови я буду мати принаймні тижні зо два. Але якесь таке моторошне відчуття було вже 23-го. Зранку ось це почалося. Я думав, в нас трохи більше часу. Я розумів, що щось буде. Вже така тривожна атмосфера стояла у Києві. Але я вірив, що трохи маємо ще часу. Ну, не так сталося, як бажалося. В нас 4 собаки, і в моєї мами теж 4 поряд. І перші думки в мене були, що робити, куди вести тварин. Бо я розумів, що ми не зможемо їх доглядати, якщо Київ окупують, чи візьмуть кільце, не буде корму. Кидати їх і в думках не було ні в кого. І тому перше, чим я почав займатися, це пошуком закупки корма і думками, куди вивезти маму і тварин. Добре, в нас є будинок в центральній Україні, і ми вивезли всіх тварин одразу зранку туди. Зараз будемо проїжджати район. З цього боку якраз заходила група спецпризначенців. Ось справа вже починається. І зараз справа можна зняти. Я відкрию навіть вікно. Тобі відкрию. Це школа, в яку вони відступили, коли їм дали бій. Вони тут утримували оборону. Це спеціальні війська Росії. І їх намагались штурмувати, а потім ось розбили всю школу разом з ними. Тут багато лишилося москаликів. Ну, хай лежать. Школу відбудуємо. Все відбудуємо. Минулий рік я витратив на навчання і навчався роботі в IT, і восени влаштувався на роботу, то, значить, я айтішник виходить в мирному житті. До цього багато років працював в особистій охороні, дитячим психологом працював, багато де попрацював. Займався бразильським джиу-джитсу. Останні 5 чи 6 років, не пам'ятаю, вже постійно приймав участь у змаганнях. Був веганом до війни. 7 років веганом і 17 років, чи 16, вже не пам'ятаю, не їв м'ясо. Намагався допомагати тваринам. В мене багато тварин у самого. Ну і просто жив нормальне життя. Смотрите, Рио-де-Жанейро, бюджет ДРС. Пойдем посмотрим.
Тож 24-го вечора я вже пішов до воєнкомату з речами. В мене з власної зброї на той час був 12-й калібр, я взяв його. Це бомбова рушниця. І пішов туди, у воєнкомат. Там мені сказали, я десь у 9-й годині вечора туди дістався, мені сказали, записали якийсь список, сказали чекати. Тож я зрозумів, що сьогодні навряд перетелефонують. Я поїхав додому і почав думати, що робити. Навколо нас зібралися наші друзі, більшість жінки. Хтось поїхав з Києва, хтось вирішив лишатися. Ми всі лишилися у нас в квартирі, бо в нас під домом було сховище є, куди ми спускалися. І я не пам'ятаю вже, напевно, поїхали трохи продуктів купили, щось дізнавалися, де в нас тероборона. Якось час так проходив. І 2 місяці я провів як волонтер, намагався допомагати локально людям. У кінці у кінці квітня я знайшов підрозділ, в якому зараз воюю, і приєднався до них ще тоді у Києві, і ми майже одразу поїхали в Харківську область. Як я потрапив до підрозділу, напевно, як і багато хто шукав місця в нормальних підрозділах по блату, бо так як мене не мобілізували, я шукав познайомих, до кого приткнутися, але я хотів саме бойовий підрозділ шукав, і мені втрапився цей підрозділ «УДА», це Українська добровольча армія. Це лотерея, когось призивають без жодних навичок, в мене деякі базові навички були, але я був нікому не потрібен, доки знайомі за мене не поручилися і мене не взяли в цей підрозділ. УДА – це Українська добровольча армія. Ми воюємо на добровільних началах, не отримуємо якісь кошти за це і намагаємось бути на передовій постійно приймати участь у бойових діях, бо всі, хто йде до УДА, йдуть саме захищати батьківщину, а не відсидітись десь далеко від лінії фронту. Я потрапив у Києві в навчальний центр. Але так як підрозділ вже був майже сформований, і ми повинні були вже скоро виїжджати, мій командир за мене поручився, що я буду нормально себе показувати і на фронті, тому тільки 5 днів я провів у навчальному центрі і поїхав на лінію розмежування на нуль. Ну, спочатку в Харків, а потім одразу через 1,5 дні під Харків вже на бойові дії. Ремарку зроблю, що зазвичай 2 місяці в нас готуються перед виїздом, щоб не думали, що хтось відправляє непідготовлених людей. Це так сталося зі мною лише. Виїхали з Харкова, це дорога на Старий Салтів. Ми по ній їздимо працювати. Ну, ми живемо там, в зоні бойових дій, але якщо ми їдемо до Харкова щось у справах і повертаємось, це якраз цією дорогою ми повертаємося. Далі ми побачимо відому цю колону росгвардійців, які їхали сюди розганяти мітинги, бо вони сподівалися, що Харків здасться. І їм лишиться людей розганяти палками. Ми воюємо там трохи далі. Там зараз бої йдуть. Вон дивись на дорогу, це град. Оце стирчить зліва і справа. Це прильот вчора сюди по дорозі. Я вже з квітня місяця, це 3-й місяць вже служу в батальйоні УДА. Збиралися ті люди, які дійсно готові захищати батьківщину. Більшість людей воює з 14-го року. Це професіонали, які добре знають свою справу. Я знаходжуся тут з кращими людьми на планеті в одному місці. Це великий плюс. У мене позивний Мауглі. Він зі мною вже 17 чи 18 років.
Колись я своєму другу розповідав, що я вчився ходити і тримався за шерсть собаки. І він сказав, так тебе виростили вовки, ти мауглі, чоловічський дітьониш. І так воно пішло. Я коли потрапив у підрозділи, мені сказали, оберіть собі позивний. Ну, я сказав, в мене вже є, я звик, що до мене так звертаються близькі друзі. Тому я його і лишив. Ось. І тут хлопці вже жартують, що я заслужив цей позивний і тут, бо за час мого перебування тут я вже вивез з нуля, іноді під обстрілами, 9 собак, 2 кішки і 4 кошеня. Неймовірна історія була, коли ми вивезли 2 собак прямо з-під обстрілу градом. І потім через деякий час виявилось, що знайшлися їх хазяї, які не змогли їх забрати під час евакуації. І як тільки вони побачили, що ці собачки знайдені, там були не якісь породисті собаки, там просто дворові песики. Але вони в перший же день приїхали і забрали їх, і там зі сльозами на очах від радощів. Наразі в нас стоїть питання евакуації кобили з зони обстрілів. Вона вже один раз отримала осколкове поранення. Зараз шукаємо причеп, щоб її вивезти. Сподіваюсь, що коли цей випуск ви будете дивитися, вже вона буде у нових господарів. Всем привет, меня зовут Илья, я детский тренер на данный момент клуба Ronin Dojo. Он у нас находится на 23 августа. Вот как раз на данный момент я за взрослых взялся, пацаны просто, ну, белые пояса, некоторые соседних клубов есть, захотели бороться, написали мне, я как я мог отказать. Сейчас все мы сплочены. На первой неделе военных действий мы с друзьями и девушкой выехали из города Харьков. Скитались то в Умане, то в Виннице. Ну, это длилось приблизительно пару месяцев. Потом я сошелся на той мысли, что ездить с города в город мне как-то уже поднадоело, и я ничего не делаю. Воевать я не особо умею, точнее, вообще не умею. Поэтому было принято решение, что я вернусь в Харьков и буду волонтером работать. И, опять же, начал работать волонтером. Вот уже почти что 3 месяца. А джиу-джитсу в крови, джиу-джитсу в голове, хочется к нему вернуться. И поэтому мы с ребятами ходили сами, тренировались. И решил, чтобы техники не забывать, в первую очередь начать тренировать, чтобы голова начала опять работать. В условиях войны тренировки, конечно, с перчиком начинаются. Потому что вот буквально на прошлой неделе, в пятницу, когда мы боролись, у нас вот на Салтовке было 3 прилета. Тут у нас музыка погромче, конечно, инстинкт самосохранения не особо работает, но хотим хоть немного отключиться от всего происходящего. Поэтому музыку включаем, начинаем отрабатывать. Взрывы, конечно, слышим, это напрягает, тем более мы находимся в таком помещении. Но скоро будем переезжать в свой старый зал, у нас подвальное помещение, это максимально безопасно, поэтому там будет, конечно, гораздо поспокойнее работать. Планы у меня были, конечно, грандиозные. Хотел как можно чаще, как можно в больших организациях по джиу повыступать. Вообще, я выходец с ММА, сейчас пока что с этим остепенился, в джиу перешел с головой, когда особенно детей начал тренировать, прям в этот спорт влюбился. Опять же, хотел на ТМС в какой-то веке первое место занять, но пока что не сложились, карты не легли на моей стороне. Но скоро победа и поборемся еще. В бразильському джиу-джитсу я приблизно 5 років, але з перервами, бо були травми такі, що я майже рік не тренувався. Ну і під час ковіду теж мало приділяв часу тренуванням, поки були карантинні обмеження. Ну і останні 4 місяці теж не займався цим видом спорту. До 19-го року, до ковіду, я раз на місяць постійно виступав на змаганнях.
Перед війною теж увійшов у нормальний змагальний графік. Почав багато виступати на змаганнях ТМС ліги. Але з початком початком активної фази у цій війні прийшлося перервати свої тренування, ну а змагань зараз і немає. Але я напевно і не виступав би зараз, якщо б були змагання якісь не благодійні, а просто я не бачу в цьому. Ну, в іншу країну я б зараз не поїхав на турнір. Кажу, війна – це така лакмусова бумажка, яка показує, хто є хто насправді. І багато людей, від яких я не чекав підтримки, від яких я не чекав якихось активних дій під час того, що відбувається, яких ніхто не міг уявити зброю в руках чи волонтерам, який їде на небезпечні ділянки, вони зараз показують себе насправді і допомагають, і воюють. Але багато людей мене особисто розчарували своїми діями. І це люди з різних, як сказати, з різних кластів, чи як бразильського джиу-джитсу, і білі, і чорні пояси. Деякі показали себе взагалі не патріотами, і не захисниками вітчизни, і не такими рицарями-самураями, якими вони здавалися на татамі. Я хочу повернутися до нормального життя, і щоб всі могли до нього повернутися. Ось, я сумую за івентами і ліги ТМС, і за поїздками за кордон на змагання. Ну, це була велика частина мого життя. Зараз я за весь цей час ходив один раз на тренування, на відкритий килим. Я не так часто їжджу додому, не так надовго, і коли я приїжджаю, я не можу виділити час на тренування. Ну, можу, але, напевно, зараз це в мене не в пріоритеті. Я хочу, щоб ця війна якнайскоріше закінчилась нашою перемогою.